Ось це зграя кораблів, які стоять на якірній стоянці до порту Самсун. А ось це наш клієнт, судно Сармовський 48, на борту якого 3000 тонн кукурудзи. За моєю спиною, за цим хвилорізом, стоїть суховантаж Сармовський 48. Це російське судно, яке з окупованої Керчі вивезло крадене в Україні зерно. Зараз він чекає на дозволу від порту в Самсуні на те, щоб пришвартуватися і вивантажити, тобто продати Туреччині або турецьким приватним компаніям українське зерно. Те, що корабель прибув в турецький порт, вдалося визначити за допомогою сервісу Marine Traffic. Він показує розташування всіх цивільних та військових кораблів. Також дізналися, з яких портів виходив російський суховантаж. В цьому переліку і окуповане росіянами українське місто Керч. Згідно з розслідуванням центру «Миротворець», Сармовський 48 перевозить 3000 тонн кукурудзи. Її, встановили розслідуючі, привезли з окупованих територій. Здійснюється перевезення просто величезними караванами фур завантажених, здійснюються такі переміщення в бік Криму. Такі фури помічали на півночі Кримського півострова, наприклад, в Армянську, в Джанкої, на Перешийку, на Чангарі. Ми намагалися поспілкуватися з представниками порту саме щодо прийняття Сармовського 48, але від будь-яких коментарів представники митниці або морської поліції відмовляються, ссилаючись на те, що зараз триває розслідування через те, що посол України направив до порту ноту щодо російського суховантажу, який привіз сюди в Самсун крадене в Україні зерно. Міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу 23 червня прокоментував ситуацію навколо українського зерна в турецьких портах. Туреччина не допустить незаконної торгівлі українським зерном чи будь-якою іншою продукцією з боку будь-якої країни, зокрема Росії. Ми також самі не приймаємо ці товари. Рішуча позиція Туреччини та її державних структур із цього питання незмінна. Нас запевнили, що кожен з випадків буде розслідувано, і їхні органи, правоохоронні органи, судові органи так само отримують цю інформацію і будуть займатися їх розслідуванням. Ми не знаємо, наскільки вони будуть успішними. Це, звичайно, зараз наперед забігати не варто. Але те, що ми точно попортимо трошки їх плани по масовому вивезенню краденого зерна і інших продуктів з території України, це точно буде. Зупинити покупку краденого зерна може дипломатичний тиск з боку України, вважає експерт з морського права Артур Ніцевич. Перш за все, це може вирішуватися на дипломатичному рівні за рахунок тиску на Туреччину, на органи влади. І це по-перше. І по-друге, це медіафронт. Робити цю історію максимально публічною. Крім Сармовського 48, в порту міста Бандерма минулого тижня кореспонденти Суспільного зафіксували ще одне судно «Фьодор». До іншого порту в місті Ізмір прибув російський корабель «Святий Миколай». На борту суховантажа також крадена кукурудза, виявили розслідувачі центру «Миротворець». На сьогоднішній день ми слідкуємо за 8 суднами, які доставляють збіжжя з портів окупованого Криму безпосередньо в турецькі порти. Наразі сьогодні буквально 2 судна прийшли в турецькі порти. Це «Святий Миколай». Так званий, він привіз 7 тисяч тонн кукурудзи в порт Ізмір. І судно «Михаїл Мінашев», воно прийшло в Іскандерун з пшеницею, теж з окупованого Севастополя. Ми звернулися до адміністрації порту Самсун та держадміністрації міста за коментарями щодо співпраці з судном Сармовський 48, але відповіді не отримали. Тим часом корабель розвантажили на ремонтному терміналі порту.